Вітаю, друзі! Я Марія Гурська, головна редакторка онлайн-журналу «Сестри ЕУ». Коли наприкінці літа минулого року я приїхала в Польщу, саме тривала кампанія передачі Україні Туреччиною безпілотнику «Байрактар». Поляки пожертвували на «Байрактар» для України 5 мільйонів євро. Ініціатор акції – великий друг України, головний редактор «Критика політична» Славомір Сіраковський. Про ситуацію в Польщі після виборів та що змінюється для українців та поляків у соціальній допомозі, освіті, медицині, ми поговорили з Славоміром для журналу «Сестри ЕУ». Читайте на нашому сайті у розділі «Майбутнє».